Ми вітання всім глядачам телеканалу «Перший діловий». Мене звати Євген Наумов. І сьогодні поговоримо трошки про транспорт. Задля цього ми запросили профільних експертів Дмитра Безпалова. Мої вітання вам, пане Дмитре. Вітаю. Та Віктора Медвіддя, також транспортного експерта. Мої вітання вам, пане Вікторе. Отже, панове, дуже-дуже всі очікують просте населення запуску у Києві метрополітену. Мовляв, вже скучили за рідними, скучили за роботою, до якої дістатися неможливо. Те, що Кличко озвучив минулого тижня, сьогодні на нараді у Зеленського підтвердив і прем'єр-міністр Шмигаль. На вашу думку, наскільки реалістичними є плани з відкриття наступного понеділка підземки у столиці? Пане Вікторе, давайте з вас почнемо. Я не бачу жодних проблем з цим. Переховуючи динаміку розповсюдження коронавірусу і позитивну тенденцію, яка є зараз в країні, думаю, що це можливо. Щодо технічної можливості, взагалі не бачу жодного питання з цього. Пане Дмитре, а ви що думаєте з цього питання? Я думаю, що варто почати з того, що ми одна із небагатьох країн, яка, злякавшись пандемії, закрила громадський транспорт. Тут мало хто так наважився ще зробити. Там досить спірне питання, навіщо це було робити і які вигоди ми отримали. Певно, отримали якісь, але негативні наслідки можуть бути також високими. Чесно кажучи, я думав, що ми відновимо хоча б часткову роботу саме громадського транспорту трошки раніше, але, на жаль, можу констатувати, що ми почали це робити тільки тоді, коли певне наші чиновники побачили величезні затори у своїх містах. І тому вони зрозуміли, що без масового пасажирського громадського транспорту неможливо обслуговувати таку кількість поїздок, яку ми зараз відновлюємо насправді. Тому я думаю, що це рішення, воно було реактивне, а не проактивне. І я думаю, що це також відбудеться, так? Як на мене, то просто чиновники зрозуміли, що у таких заторах їм вкрай складно діставатися своїх робочих місць, тому краще вже відкрити, напевно, метрополітен, аби можна було проїжджати до центру столиці з околиць, де вони насамперед і мешкають. Але околиці не ті Троєщини і далі, а трошки подалі у лісах. Але, панове, запуск метрополітену – це добре, але в яких умовах це відбуватиметься? Все ж таки є визначені законом територіальні обмеження, скажімо так, щодо 10 квадратних метрів. Як буде здійснюватися, на вашу думку, це дотримання кількості людей в одному вагоні? Це в кожному вагоні біля дверей буде стояти поліцейський, який пропускатиме? Пане Вікторе, що ви думаєте з цього приводу? Думаю, що все це в рамках побажань, меморандум, декларацій, безумовно, ніхто не може контролювати. Ми бачимо, що інші обмеження, які сьогодні на бумагі нібито діють, але по факту вони не діють. Тому це питання декларації та громадської свідомості щодо можливості на даний час видатного випуску. Традиційне питання українського менталітету, так би мовити. Пане Дмитре, на вашу думку, чи будуть якісь обмеження з боку влади, ну, умовно кажучи, силовим методом не допускати необхідної кількості людей до вагонів у метрополітені? Я думаю, що 100% будуть обмеження, тим більше метро може це собі дозволити, це таке воєнізоване, в принципі, як формування, тобто у них є підприємство. Да, це можна контролювати, це можна обмежувати. І я думаю, що для того, щоб зберегти своє обличчя, ну, в плані взагалі, ми, як я казав, одна із небагатьох країн, яка взагалі закрила цю транспортну доступність, тому треба буде показати, що ми це зробили не просто так, є значна небезпека, і показати, що ми можемо обмежувати та як заставляти виконувати певні правила. Тому 100% будуть показово пропускати меншу кількість людей, наприклад, робити якісь черги, дезінфекцію, тобто це 100% буде. Але, знаєте, мене турбує не стільки вагони,
скільки пересадкові станції та ескалатори. От саме на пересадкових станціях і ескалаторах потрібна буде точна увага, бо ми там дуже сильно скупчуємося. Я сподіваюся, що там щось придумають, як цього запобігти, але там інструментів насправді не так багато, на жаль. Панове, в мене виникає, в принципі, як на мене, логічне питання щодо економічної доцільності. Ми ж усі знаємо заяви останніх років 15 від чиновників як київського масштабу, так і, власне, підприємства «Київський метрополітен» про роботу на межі рентабельності. Мовляв, це лише навіть не покриває нинішній тариф тих усіх затрат на метрополітен. Зараз буде обмежена. Ми пам'ятаємо, ми знаємо, скільки перевозить столичний метрополітен щодня. І, власне, це якось його роботу компенсували. Тепер, коли будуть обмеження, ну, як на мене, в кілька разів зменшиться кількість пасажирів. І, ну, і відповідно, за рахунок чого буде існувати підземка столична, якщо коштів самих пасажирів на це не вистачатиме. На вашу думку, пане Дмитре? Київський метрополітен – це комунальне підприємство, тому будь-які дірки в його роботі будуть компенсовані за рахунок громади Києва. Тобто ми всі скинемось грошми, податками і так далі, і це буде компенсовано. Ніхто не допустить конфронтування такого великого оператора, як Київський метрополітен. Тому рентабельність та економічні питання, вони, я думаю, будуть тут другорядні чи навіть третьорядні. Ну, то для них будуть третєрядні, а для нас, власне, ті, хто сплачують за цей метрополітен, потім зі своїх податків, ну, це питання не таке другорядне. Пане Вікторе, а на вашу думку, чи буде запит від КМДА, врешті, на компенсацію з державного бюджету цих всіх перевезень, принаймні, до повноцінного виходу з карантину? Ну, запит може бути, але ми бачимо, що попередні дії влади, центральна, яка здійснює системну діяльність щодо збільшення доходу державного бюджету за рахунок місцевого бюджету міста Києва. Тому, я думаю, дана тенденція змінюватися не буде, і ніхто грошей Києву не дасть. Питання друге, наскільки впаде відсоток людей, які будуть користуватися, я думаю, що незначно впаде відсоток даних людей, які будуть користуватися пасажиропотік. І я вважаю, що будь-які обмеження всередині метро приведуть до того, що черги будуть створені на станціях на кордоні з самими станціями метро. І відповідно там співробітники метрополітену не зможуть контролювати ні відстань, ні дистанцію тощо, і ми перенесемо зараження всередини метро до зовні метрополітену. Тому я вважаю, що будь-які обмеження всередині, вони будуть неефективними, і будь-яке скупчення людей буде лише переносити цю пробку, ну, в іншу сторону. Тому я вважаю єдиним можливим питанням щодо запобігання розповсюдження інфекції є не обмеження пасажиропотоку, а навпаки пришвидшення, коли кількість потягів повинна бути збільшена для того, щоб менше людей очікували на станціях часу і були менш загружені вагони. Тому було б дуже добре, якщо б швидкість була більшою та кількість вагонів була більшою. Ну і питання щодо обов'язкової дезінфекції вагонів, питання щодо особистих засобів гігієни, але жодним чином не адміністративним шляхом, тому що це адміністративний шлях. Ми бачили, як це було з продуктовими магазинами, коли в магазині немає людей, а на відстані 10 сантиметрів черга між людьми на вході в ті самі епіцентри або продуктові магазини тощо. Тобто це імітування карантину, а не карантин. Панове, знов-таки метрополітен – це добре, але поки в нас працює наземний транспорт.
і про його роботу ось від початку послаблення карантинних заходів вже ходять справжні легенди. Та ми бачимо це в себе на каналі, де люди наче за спецперепустками мали б точно розрахувати свій час, але ну запізнюються на роботу годинами. І нічого, до них ніяких претензій, звісно, не висунемо, тому що ну така ситуація, не вони у цьому винні. Ми бачимо, що тут, ось про те, що каже пан Віктор, зменшення інтервалу курсування в метрополітені, мало б це відбутись спочатку начебто на землі, але цього не сталося. Ну, як на мене, не буде цього і у підземці, коли будуть запускати вже і скільки завгодно людей, і зменшувати, і збільшувати, власне, інтервал. Але головне, що хочеться від вас дізнатися, наскільки столиця на сьогодні готова ось до зменшення пасажиропотоку у метрополітені і до збільшення пасажиропотоку на наземному транспорті. Згадаємо того ветерана-терориста, який перекрив міст Патона, і ну, три четверті міста просто стало. Люди пішки йшли додому з правого берега на лівий і в зворотній бік за потреби. Чи за вашими відомостями є на сьогодні план заходів КМДА щодо запобігання подібним випадкам? Пане Дмитре. Дійсно, ви правильно окреслили про проблему. Транспортна система Києва, вона дуже невідмовостійка, на жаль. Тобто ми дійсно маємо проблеми із її особливими режимами функціонування. І будь-яка позаштатна ситуація вибиває її з колії абсолютно. Ви спитали, чи є можливість у громадського транспорту в достатній кількості обслужити цей пасажиропотік, який може бути після виходу з карантину. Я думаю, що да, ми перевеземо всіх, хто хоче, проте це буде потребувати певного перерозподілу, тобто доведеться підстроюватися, можливо, раніше чи пізніше виїжджати. І якість сервісу, тобто кількість людей в салоні та взагалі от все, що стосується сервісу на громадському транспорті, на жаль, може знизитися. Ми ще забуваємо це яке то було міністерство, які перевозили десь під мільйон пасажирів на добу в місті Києві. Тому куди цей пасажиропотік піде, як він будуть навантажувати наш громадський транспорт, це точно невідомо. План заходів є, певне, ми вміємо розробляти плани з етапами, але чи буде він дієвий, чи буде він реалістичний, і чи він прорахований до малих деталей, я точно не знаю. Сподіваюся, що так, але може бути, що і ні. Пане Вікторе, ваш погляд на цю проблему? Я погоджуюсь повністю з колегою, а при цьому хочу зазначити, що про те, що говорили з мостом Патона. Там було обмеження в одному напрямку. Коли пропускна спроможність падає, вона падає в обидва напрямки, тому, відповідно, не повинно виникати таких форс-мажорних обставин щодо неможливості повернення тих людей, тому що вони якимсь чином змогли в один напрямок доїхати, відповідно, в інший напрямок зможуть доїхати теж без форс-мажорів. Питання заключається в тому, що актуальним є питання до міста Києва щодо інтерактивного регулювання маршрутів всі, які є на даний час, і не тільки на етапі карантину, а й в питаннях сезонних коливань, в питань дорожнього будівництва, транспортних пригод, перекриття міста Києва в зв'язку з якимись святами, і повинна інтерактивно регулюватися все місто з сучасними іскусственним інтелектом, да? Который дает возможность рассчитывать, разруховывать відповідні нагрузки за різними напрямками та відповідно регулювати і напрямки руху, можливості реверсного руху, можливості світлофорів, які повинні не за
реагувати на щільність руху. Алгоритмом статичним діяти, а це повинен бути динамічний алгоритм, відповідно до поточних потужностей та поточного запиту підстраюватись під відповідні режими. У нас система, в принципі, працює в межах регулювання такого статичного, ручного регулювання, ефективно використовувати ті вулиці, які і транспортні шляхи, які у нас є. Тому саме такий форс-мажорний випадок, про який ви говорили, в частності по мосту Патона, він приводить до неможливості поточного регулювання напрямку руху, зміни цього руху, і він потребує дуже великих, значних зусиль з боку діючої влади. Сучасні міста на даний час регулюються саме завдяки можливості прогнозування відповідних пробок, які відбуваються, та можливості попереджати їх завчасно до того, як вони відбуваються. Якщо, безумовно, транспортні мережі не перегружені, як в дуже великих містах, в Києві дуже багато скритих резервів, які можна використовувати. Але КМДА на даному етапі не працює жодним чином над транспортних артерій міста. Так, я хочу від себе додати, що штучний інтелект у нас в столиці є щодо регулювання транспортних потоків. І він полягає у кількох десятків операторів, що сидять на екранах, дивляться за камерами відеоспостереження, згідно них в ручному режимі перемикають світлофори на необхідний колір. Але це таке. Хочу, якщо ми вже заговорили про наземний транспорт, згадати нещодавно заяву пана Кріклія щодо необхідності допуску до міських маршрутів приватних перевізників. Зокрема, це в столиці. Тут приватники їздять. Їздять давно, їздять на дуже старих автобусах зазвичай. Це насамперед середньої місткості і малої. І ось ця ідея допуску, ширшого допуску приватного перевізника на столичні автоперевезення. Наскільки, на вашу думку, вона буде дієва, хоча б у столиці? І навіщо, якщо так, то в такому разі навіщо постійно закуповується транспорт «Київпастрансом», і оці дві структури, приватник і комунальне підприємство, постійно створюють один одному конкуренцію. Пане Дмитре, на вашу думку, давайте почнемо. Давайте почнемо, чому «Пастранс» закуповує постійно транспорт. Ну, насправді не «Пастранс», а місто. Тобто кияни закуповуємо собі постійно новий рухомий склад. Але дивіться, що відбувається далі. «Пастранс» дуже часто, замість того, щоб додати цей новий рухомий склад на лінію, він просто заміняє старий рухомий склад. Тобто ми купляємо, наприклад, 100 тролейбусів і заміняємо їх, міняємо 100 старих тролейбусів. Тобто 100 старих списуємо, 100 нових ставимо. Тобто це наша така от загальна тактика в цьому питанні. Випуски ми вже декілька років не збільшуємо. Тобто одна кількість транспорту виходить на лінії, те, що є. Щодо приватних операторів. У нас у 2015-2016 році Всесвітній банк для нас розробив дуже чудову оптимізацію стратегію громадського транспорту. Називається план сталого розвитку міського транспорту. І там чітко зазначено, що ринки саме цих перевезень, приватний та муніципальний, повинні бути розділені у тій самій категорії, як це було на тоді. Тобто Всесвітній банк, ця велика структура, нам радить зберігти долю приватного оператора на цьому ринку. Тому що як комунальному оператору потрібна конкуренція із приватним, так і приватному потрібна конкуренція із комунальним. А в іншому випадку, от давайте такий приклад, як ми будемо знати, що наш комунальний оператор буде працювати ефективно, якщо він буде монополістом, наприклад. Тоді ж вони можуть купити, наприклад, собі золоті ручки для того, щоб підписувати договори. І ми просто
цю купівлю, тому що ми покриваємо повністю всі їх збитки. Але як ми можемо знати, що вони ефективні? Для цього потрібна саме конкуренція з приватними операторами. Нам вони дуже потрібні. І в Києві є класні приватні оператори, які купляють новий рухомий склад, оновлюють його, але, як ми бачимо, по них нинішня криза вдарила найбільше. Тобто, якщо ви були хорошим, законослухняним приватним оператором, я не впевнений, що ви огойдетесь від цієї кризи. Якщо ви були просто тим самим, який просто гроші збирає, кеш, то, можливо, у вас все окей, тому що вони навіть якось їздять зараз і там з області, і якось вони там швидко переключилися. От, і це проблема. Для нас вона відкладена, ми ще побачимо її наслідки, на жаль. Пане Дмитре, а може є у вас якась статистика з приводу, а скільки, власне, який термін експлуатації на сьогодні в Київпостранці? Бо, ну, те, що нам заявляють там 5, 8, навіть 10 років, в мене викликає здивування. Чому ми закуповуємо у Чехії трамваї, яким 30 років, і які потім експлуатуються в нас ще років 15, а в нас, у столиці, наша європейська держава, обслуговуємо таким чином власний транспорт, що він не виходжує і 10 років, і ми постійно закуповуємо новий. Я думаю, що тут якраз оце питання конкуренції між перевізниками, це дуже класна ілюстрація насправді. Бо приватний оператор, наприклад, не може собі таке дозволити, тобто викатувати та погано обслуговувати рухомий склад. На жаль, наш комунальний перевізник, це ж не їх рухомий склад. Це, знаєте, навіть якщо він зламається, тролейбусу, там був випадок такий, водій тролейбуса здавав назад у депо, здається, та повністю вивів з ладу цей тролейбус. Такий був от десь місяць, два-три тому. От, і це просто зламаний тролейбус, водія звільняють, а тролейбус його майже неможливо тепер експлуатувати. І хто в цьому винен? Ну, людський фактор, помилка, але платять якось всі кияни за таке. У приватних операторів цим набагато краще, тому що вони не можуть собі дозволити приблизно таких от речей. Я думаю, що це дуже класний приклад, який це ілюструє. Добре, пане Вікторе, а на вашу думку, ось конкуренція на столичному, принаймні, ринку автоперевезень між комунальним підприємством і приватниками, наскільки вона на сьогодні обоснована і має місце бути? Я думаю, конкуренція є, але вона невелика, в зв'язку з високим регулюванням щодо організації конкурсів. По-друге, умови не однакові, тому що комунальний транспорт, він фактично дотується з міського бюджету, і комунальні підприємства можуть запропонувати більш низьку порівняно з приватниками ціну. Приватники в даному разі в більшості конкурують за рахунок порушення конкурсних умов, перегружають відповідний транспорт та проводять інші засоби економії витрат для того, щоб якимсь чином конкурувати з комунальними підприємствами, які дотують. А чи, ось на вашу думку, чи захотять взагалі нинішні приватні перевізники йти на ті умови? Це ж потрібно закуповувати, власне, новий рухомий склад. Якщо Криклі говорить про великі автобуси, а зараз насамперед все ж таки використовуються середні маршрутки ці Богдани, Рути і так далі. Тим більше, що Криклі заявив, що приватники захотять купувати електробуси. Ну, як із цим бути, на вашу думку? Ну, чи будуть перевізники прагнути купити новий рухомий склад? Було б добре, якщо б придбали електробуси, але питання заключається в тому, що тренд і стандарти повинні задавати в даному разі державні та комунальні підприємства, але в проєкті закупівлі 200 автобусів Київпасттрансом жодного електробуса не передбачено. 50 12-метрових автобусів та 150 18-метрових автобусів, але жодного електробусу. Електричні вони коштують десь на від 30 до 50% більше, і для міста було б прекрасно використовувати саме електробуси з точки зору того, що КП «Київенерго» фактично є теж комунальним, і це була б вертикальна інтеграція того, хто постачає
електроенергію, той, хто використовує дану електроенергію, це відповідні заощадження. Для держави теж досить добре в зв'язку з макроекономічними показниками, в тому числі платіжним балансом, тому що ми не виробляємо такої кількості топ-палива, як електроенергії, яка у нас є фактично в профіциті. Для міста було б з електробусами значно краще в зв'язку з покращенням екологічної ситуації. І, відповідно, якщо б впроваджувались на комунальне підприємство і відповідні стандарти були навіть на конкурсних умовах прописані, то приватники були б змушені закуповувати електробуси також. А чи здатна Україна виготовити електробуси? Ще таке ж питання. Де ми купуватимемо ці машини? На даний час прийнято рішення щодо придбання транспортних засобів, МАЗів в Білорусі. Але в Білорусі є також підприємства, які можуть електробуси постачати. В Україні, в принципі, багато підприємств, які мають змогу виробляти електробуси в партнерських відносинах з міжнародними різними компаніями. Але це потребує середньострокової та довгострокової політики зі сторони КМДА та держави для стимулювання даної діяльності. На даний час ми бачимо, як проводяться конкурси на закупівлю. Тишком-мишком закуповуються на фактично 1,5 мільярда гривень автобусів без фактично проведення конкурсної політики для залучення найкращих постачальників. Не проводиться завчасно. Як мінімум за рік, за два. Ну, зрозуміло. Традиційні питання конкурсів і тендерів від міської влади. Пане Дмитре, а на вашу думку, чи є перспектива розвитку у столиці, принаймні, електробусної галузі, скажімо так? І хто може виготовити затребувану на сьогодні кількість подібних машин в Україні, а, мені здається, за кордоном буде купувати занадто дорого? Насправді є хороші новини. У нас вже зараз є така галузь електробусів. Вони у нас називаються тролейбусами. У нас є необхідна інфраструктура. Ми розуміємо, як це розвивати. Ми закуповуємо тролейбуси, і тут всі шляхи для нас відкриті. Електробус сам по собі це досить сира технологія, проте на заході на неї потихеньку переходять, і від того для нас відкривається ще одно вікно можливостей. Вони списують свої старі дизельні автобуси, ну старі, їм там 7, 8, 9 років. Це для них старі. Це досить не старі автобуси. Це для них старі. І у нас є можливість досить задешево, так роблять, наприклад, приватні оператори в місті Дніпро, купити цей рухомий склад та налагодити його експлуатацію в наших містах. Так, це не настільки чисто, як тролейбуси чи електробуси, але я запевняю, гарно працююча система громадського транспорту Європи нульових десятих років краще, ніж намагатися бути, як здаватися багатшими, ніж ми з є. Цим зрозуміло. Пане Дмитре, зовсім часу не залишається. Чи де ми зможемо дістати подібні машини? Це вітчизняне виробництво чи закупівлі за кордоном? Якщо нові, то вітчизняне виробництво хотілося б, якщо бивши в використанні, це за кордоном. Я думаю, що треба так розділяти. Це зрозуміло. Чи в Україні здатен є заводи? Ну, Богдан, напевно, хто ще може впоратись з таким завданням? У нас є Еталон, у нас є Богдан, у нас є Електрон. І якщо ми хочемо, у нас будуть ще виробники. Їм потрібні замовлення та наша увага. Це можна налагодити. Ми не гірші, ніж білоруси в цьому так, плані. Це можна налагодити. Головне уникнути тих схем, що ми вже побачили на зразку Укроборонпрому, коли закуповувались машини однієї компанії, ігноруючи конкурентів, тому що така була вказівка згори. Я дуже дякую вам, пане Дмитре та пане дякую. Вікторе, за такі відповіді. Нагадаю, що сьогодні у нас на відеозв'язку були транспортні експерти Дмитро Безпалов та Віктор Медвідь. На цьому, власне, все. Залишайтеся і надалі на першому діловому вдома, аби дізнатися ще більше цікавої, а головне, корисної інформації. На цьому все. На все добре.